Я Салвадор Собрал. Для мене Україна дуже важлива. Салвадор Собрал. 2017 року я брав участь у Євробаченні. Цей конкурс змінив моє життя. Відтоді я вже гастролював в Україні. І це чудовий час. Я його пригадую з превеликою теплотою. Щасливі люди, дружні люди, вільні люди мене там вітали. І тепер я виходжу на всі протести, на маніфестації, робимо внески на те, щоб підтримати Україну. Ми з Українами, ми молимося за те, щоб жахи припинилися. Закінчиться війна, там загубив себе. Бачив вас одна. Обійми мене, обійми мене, обійми. Та лайно і є муска. Обійми мене, обійми мене, обійми. У ямуста приєріха. Його моя душа складай зброю мене, невже так і буна, так хоче тебе слід. Absolutely amazing, Salvador Sobral. Знову ми чуємо чудову пісню виконання Salvador Sobral.